Послання з минулого. У Дніпрі жінка знайшла новорічного листа від солдата радянської армії до матері. Автора послання допомагала розшукувати Олена Вандалюк. З новим 1944 роком. Так солдат Володимир Мороз вітає свою маму Степаниду. Його лист відшукала Олена Присягіна. Жінка полюбляє історію рідного міста. Чи не всі книжки купує ось у цьому комісійному магазині. Одного разу до її рук потрапив цінний примірник. У довіднику дівчина й знайшла цього листа. Чоловік, цей солдат, він лежав в госпіталі. І от він розповідає немного про свою життя там. Жизнь в лазарете веселая. Читаем книги, играем в шахматы и шашки, слушаем радио. Кормят в лазарете хорошо. Скоро поправимся и после 2 лет подпольной работы, после ранения с новыми силами, пойдем добивать ненавистных фашистов. С тем до свидания, Вова. Ну вот такие строки очень трогательные. Олена взялася розшукувати родичів солдата, чи навіть його самого. З'ясувалося, Володимир Мороз служив на 3-му українському фронті. У вересні 44-го був нагороджений медаллю за відвагу. На вулиці Магазинні, 29, за адресою отримувача Степаниди, наша знімальна група не знайшла. Ну, тут магазин 29, один нету Мороз фамілії. Тут В'яктистови, Блажнови, ну, це Манвіляни, от ми, нету Мороз. Тетяна Феокнистова – місцева старожителька. Розповідає, у цьому будинку жили її батьки, і вона вже понад 70 років мешкає. На пошуку родини Мороз рушаємо разом. От одні морози жили, потім там старі. Як виявилося, Степанида Дмитрівна працювала на місцевому хлібзаводі. Пригадують і солдата Володимира. Гука був, це... Ну, це стоїть, ну, зараз там ніхто не живе, ну, як, там продали, там зовсім чужі люди живуть. Ну, я помню, ребенком была, ну, ее Танин, отец Владимир, Вова. За словами пані Тетяни, Володимир Мороз років 30 тому переїхав до Києва. Чим займається і де мешкає, жінка не знає. Поки що невідомо і хто міг принести довідник до комісійного магазину. В книгах знаходять такі цінні речі. Буває, ми відкриваємо, а там фотографії і Крістін, і свадібні, і все. Потім людина приходить, от у нас квитанції такі є, ми віддаємо тоді. Так що книга хранить пам'ять, історію. Імовірно, лист лежав у книзі дуже довго. Пожовклий аркуш польової пошти навіть лишив відбиток. Утім, власниця книги Олена Присягіна сподівається, можливо, хтось із родини Мороз побачить цей сюжет. Жінка готова повернути листа його власникові. Олена Медлюк, Іван Біленк, телеканал «Інтер», Дніпро.